Доброго ранку. Ви дивитесь новини на телеканалі UA Донбас. Мене звати Сергій Окішев, і ми починаємо. 14 травня незаконні збройні формування 11 разів порушили режим припинення вогню. З них тричі противник застосовував озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Це артилерійські системи калібру 122 мм, а також міномети калібрів 120 та 82 мм. Також вели вогонь по позиціях об'єднаних сил з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, автоматичної стрілецької та снайперської зброї. Під обстріл попали такі населені пункти, як Лебединське, Широкине, Водяне, Павлополь, Шуми, Новоолександрівка, Новозванівка, Майорськ та Луганське. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, двоє отримали поранення. На контрольному пункті в'їзду-виїзду станиця Луганська розпочав роботу координаційний центр. У ньому можна отримати консультацію щодо порядку пропуску через лінію розмежування та подати заяву для отримання перепустки. Прийматимуть документи від громадян з понеділка по п'ятницю з 9 до 16.30 на КПВВ станиця Луганська. У Маріуполі сьогодні відбудеться завершальний етап «Ми хочемо миру». Понад півсотні учнів з різних шкіл міста разом з кураторами поїдуть до селища Виноградне, яке знаходиться поблизу лінії розмежування. Маріупольські школярі разом з дітьми Виноградненської школи запустять в небо білих голубів та розмалюють великий прапор України. Також вони передадуть зібрані напередодні подарунки місцевим дітям. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій та Луганській областях синоптики передбачають сонячну та переважно суху погоду. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день складатиме від 25 до 27 градусів тепла. І на цьому у мене все. Більше новин на нашій сторіночці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Наступний випуск новин о 13.30. Там і побачимось.